Олександр Рукавець розповідає, купається взимку 40 років. Щороку на водохреще приходить до парку, щоб поплавати у водоймі. Відчуття надзвичайно прекрасні. Відчуваєш себе таке, ніби в тебе з середини 100 тисяч голок, ти відриваєш шкіру від м'яса, і тобі не холодно, тепло все. Чудово, бачите, я парую, здоров'я. 14-річний Тимур Музиченко моржує 5 років. Тренер запропонував мені піти, я згодився і пішов. Перше, як ти заходиш в воду, то тренер дуже охоплює льод, але потім навіть може і чуть-чуть приємно. Тернополянин Ігор Хічий каже, займається моржуванням 12 років. Сьогодні занурювався тричі. Класно, дуже духовно класно. Сила набирається дуже. Дух стає і тіло сильнішим від того всього. Бачите, тіло червоніше стає, навіть працює дуже гарно. Люди купатимуться у водоймі, доки не стемніє, розповідає керівник міського клубу любителів загартування і зимового плавання «Нептун» Богдан Поломацканич. За його словами, неподалік є три пункти обігріву, де люди можуть зігрітися після купання. Хто хоче, то ми можемо обігріти місце для роздягання і нагодувати гарячою ухою, чаєм. Перш як розпочати зимові купання, потрібно проконсультуватися із сімейним лікарем, каже лікарка-методистка обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Вона розповіла, яким людям не варто занурюватись у холодну воду. Такі, наприклад, захворювання, як серцево-судинні, це або людина перенесла інфаркт чи інсульт, чи має якусь ішемічну хворобу серця, це може спровокувати не тільки аритмію, але й зупинку серця. От, якщо має варикозні розширення, хронічну венозну недостатність судин, так само може привести навіть до тромбоемболії за звуження судин. Ну і літні люди, ослаблені люди, вагітні люди, люди, які перенесли, наприклад, коронавірусну хворобу, я би їм не радила пірнати в холодну воду. Позитивні моменти в зимовому купанні, звичайно, є. По-перше, це людина зміцнює свій організм, посилює імунну систему, покращується робота м'язевої системи, покращується настрій, нормалізується сон, але це тільки для здорових людей. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.